Перейдемо до кабінету міністрів, тому що я, які документи я побачив, я зараз їх озвучу, що досі у нас такої державної структури не існує, а якщо такої державної структури не існує, то пан Шмигель повинен бути притягнутий негайно до кримінальної відповідальності. І всі його, і, до речі, там же ж не тільки він, а там же ще Верещук, там якась заступниця, вони всі мають нести кримінальну відповідальність, тому що вони що, не знали, що такого міністерства, кабінету міністрів не існує. А чому не існує, давайте зараз розберемося. І я думаю, що цього професора, як його називав, тому що у нас був ще професор, як всі називали, Янукович, який зараз знаходиться невідомо де, необхідно його притягати до кримінальної відповідальності, тому що він спостворює, і завдяки таким, як він, ми не можемо далі рухатись в правовому полі. Чому? Тому що вони вчинили підміну понять. А яка підміна понять, давайте будемо розбирати. Подивимося закон. На підставі чого був створений кабінет міністрів. Ну, як на їх думку вони вважають. І так, кабінет міністрів був створений на підставі, друзі, вдумайтесь, рішенням закону Української Радянської Соціалістичної Республіки під номером 980-12. От він навіть знаходиться, друзі, от ми бачимо, Верховна Рада зазначає, що є такий закон під номером від 18 квітня 91 року за номером 980-12. Але ж цікаво зазначено, що такий закон не застосовується на території України. Думайте, тобто він не застосований. Друзі, а якщо він не застосований, яким же чином він може існувати? Друзі, якщо такий закон не застосовується на території України, яким же чином він може існувати? І так, хочу нагадати, що згідно закону про правонаступництво, я вам зараз покажу, нагадаю, що згідно закону про правонаступництво, який був прийнятий Верховною Радою, і, до речі, чинний, от ви бачите, чинний від 05.10, от він, закон про правонаступництво, пунктом 4 у нас зазначено, що органи державної влади і управління, органи прокуратури, суди, управління органів прокуратури, суди, діють на підставі створення нової конституції. Тобто діють в Україні до створення органів державної влади на підставі нової конституції. І так, друзі, а коли ж вона у нас була прийнята нова конституція? А от закон, який датується, от, нова конституція була введена в дію. І так, друзі, була введена в дію 28 червня 96 року. Друзі, а що це значить? І так, друзі, а що це значить? А це значить, що станом на 96-й рік з введенням нової конституції, а якщо хто не вірить, може перепровірити, то там згідно перехідних положень Кабінет міністрів України повинен був створений на протязі 3 місяців з дня прийняття конституції. А коли ж вони приймають закон про Кабінет міністрів, вони приймають закон Верховної Ради, приймають тільки аж у 2014 році, хто не вірить, може перепровірити. А тому на сьогоднішній день, друзі, всі дії Кабінету міністрів, я вам офіційно говорю, я звертаюся до пана президента, є нікчемними. А чому от нікчемними? Тому що от ми підняли законодавчу базу, і там Верховна Рада. Після того, як була прийнята Конституція, а саме, от, як я вам показував, законом України від 28 червня 96-го року Кабінет міністрів припинив своє існування, Кабінет міністрів УССР. Тому, друзі, у нас сьогодні немає такої державної структури з назвою Кабінет міністрів. Вона не була створена протязі 3 місяців, як це зазначено в перехідних положеннях Конституції УССР, а тому я звертаюся особисто до пана президента, до СБУ, до генерального прокурора, щоб негайно пана Шмигеля і всі Верещук, а також наголошую,
Прем'єр-міністр пан Шмигель і вся його команда повинна бути негайно притягнута до кримінальної відповідальності. А хто саме? Шмигель, Свириденко, перший прем'єр-міністр, Стефанішина Ольга, Курбаков Олександр, Верещук Ірина, Федоров Михайло. Друзі, якщо ми не зупинимо, а чому я про це кажу? Тому що ми піднімаємо законодавчу базу і ми бачимо, що Кабінет міністрів за один день приймає постанову відносно ТЦК. І нібито з цього часу цей орган набуває, ну, скажімо, якусь юридичну силу. Але ж на той день у Кабінету міністрів не було ніяких повноважень вчиняти такі дії. А чому? Тому що закон, згідно закону про перехідні положення, про які я там до цього вже я відео робив, давав Кабінету міністрів, якого вже не існує на цей час, тільки півроку на заснування такого ТЦК. А ТЦК, якщо хто не знає, це пілотний проект пана Гройсмана, який був направлено на те, щоб сформувати такий центр комплектування найомників. І тому недаремно суд назвав їх районний суд. Суддя зазначив, що цей Кабінет міністрів – це приватна компанія, а закон про мобілізацію воєнний стан є авторськими творами Кабінету міністрів. Друзі, я думаю, що от ми на цьому зробимо паузу, тому що таке відео необхідно проглядати декілька разів, щоб ви зрозуміли. І треба відновлювати конституційний лад на території самостійної української держави України. А от цю особу, яка визначила, що рішення Зіньковицького районного суду є, як він вважає, піде сумнів існування держави, то я звертаюся до цього пана, який себе визначає професор Михайло Савчин, який пусть спочатку скаже повну назву нашої держави, що український народ 1 грудня 1991 року створив свою державу з повною назвою самостійна українська держава України. Друзі, тому давайте об'єднуватися навколо своєї держави, захищати її і відновлювати конституційний лад. Далі буде дуже цікаво, тому, друзі, я позначу, ставте лайки, я позначу це перше відео таке інформаційне. Далі буде Череваш Дмитро Павліченко.